Ось такий м'ячик можна зробити зі старих джинсів. Головна перевага – він безшумний, що ідеально підходить для квартири. Давайте покажу, як його зробити. Ось повний список усього, що нам знадобиться. Деякі речі можна замінити, у процесі я розповім, як саме. Для того, щоб пошити такий м'ячик, потрібна викрійка. Виводжу свій варіант на екран. Розміри вже вказані. Ви можете змінити їх під габарити вашого улюбленця. Джинсову тканину кладу лицевою стороною вниз, а зверху прикладаю викрійку та обводжу її терморучкою. Нам потрібно 6 таких деталей. Обов'язково залишаю між ними невелику відстань. При виборі тканини я орієнтувалась на її міцність. Джинс в цьому плані ідеально підходить. Вирізаю деталі з відступом від лінії приблизно 5 мм. Якщо у вас немає синтепону, то не викидайте обрізки тканини, вони ще знадобляться. Час з'єднувати елементи. Беру 2 деталі і складаю їх лицевою стороною одна до одної. Для зручності фіксую шпильками. Прошиваю тільки одну сторону по лінії, із самого початку до кінця. Шити буду швом назад голку. Зараз покажу, як це зробити. Нитки обрала, до речі, нейлонові, вони дуже міцні. Закріплюю нитку і роблю перший стібок вперед. Виводжу голку на лицеву сторону на відстані одного стібка попереду. Повертаю голку назад і вколюю її в ту саму точку, де закінчився попередній стібок. Повторюю так до кінця. Щоб усе добре трималося, стібки роблю маленькими. Ось такий результат ми вже маємо. Тепер додаю третю деталь. Знову сколюю її і пришиваю. Прошиваю тільки одну сторону по лінії. Особливу увагу приділяю на початку та кінцю шва, щоб стики були міцними. Те саме роблю з іншими 3 деталями. Ось такі 2 заготовки ми маємо. Складаю їх лицевою стороною одна до одної. Ретельно фіксую шпильками, щоб усі шви збігалися. Особливо важливо вирівняти верхню та нижню точки. Зшиваю по колу, але залишаю невеличкий отвір, приблизно 3,5-4 см, але не менше. На стиках проходжуся голкою кілька разів для максимальної фіксації. Не забуваю прибрати сліди терморучки. Просто прасую нашу заготовку. Тепер цю заготовку потрібно вивернути на лицеву сторону. Все, що ззовні зараз, всі шви, будуть знаходитись всередині. Оскільки я залишила достатній отвір, то роблю це просто руками. Якщо ж тканина йде важко і ви зробили невеликий отвір, скористайтеся тильною стороною ручки або пензлика, щоб проштовхнути тканину.
Наповнювати буду якраз таки через цей отвір. Беру синтепон і потроху проштовхую його всередину. По кількості наповнювача дивіться самі, який м'ячик ви хочете отримати – твердий або напівтвердий. Головне, щоб він тримав форму. Замість синтепону можна використати обрізки тканини, про які я якраз таки раніше казала. Синтепон можна знайти в будь-якому магазині для творчості. До речі, з решти синтепону можна зробити ще більше забавок для вашого песика. На моєму каналі є окремі відео про іграшки для собак. Посилання залишу в описі. Залишилося закрити отвір потайним швом. Заправляю залишки тканини всередину і буду шити по цьому згину. Закріплюю нитку на тканині зсередини. Потім на краю підвороту невеликим стіпком прошиваю одну сторону. Далі переходжу на іншу. І так чергую до кінця, таким собі зигзагом. У процесі підтягую нитку. Для надійності я проходжуся так тричі. В один бік, а потім у зворотній. Якщо стики на верхівці вашого м'ячика здаються вам слабкими, їх теж можна додатково зміцнити цим швом. Коли вже все доробила, роблю вузлик і виводжу голку крізь м'ячик назовні та обрізаю нитку. Так хвостик сховається всередині. І ось результат. Передаю іграшку головному експерту та поціновувачу. Здається, їй сподобалося. А я дякую вам всім за перегляд. Якщо відео сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А я бажаю вам гарного та творчого настрою.